Буде чи не буде встановлена абонентська плата для користувачів газових плит і котлів? Відповіді і роз'яснення на це запитання члени громадської ради цього разу отримали від представника газконтори. Його спеціально запросили на чергове засідання, де буквально закидали звинуваченнями у наданні недостовірної інформації. Активісти впевнені, тарифи на природний газ завищені, а тут ще й пішли розмови про введення абонплати на газові пристрої. Виявляється, з 1 квітня чинне законодавство передбачає введення так званої плати за потужність або за розподілення газу. В залежності від того, в кого яка встановлена потужність, дана потужність буде вимірюватися типу розміром лічильника, буде розрахована дана плата. Тобто всі споживачі будуть сплачувати, скажімо так, щомісячно фіксований так звану абонентську плату. Розмір її я на сьогоднішній день вам не можу сказати, тому що на сьогоднішній день немає ще методики її розрахунку. Таку плату за потужність, розповів представник газконтори, будуть сплачувати всі споживачі природного газу без винятку – юридичні та фізичні особи, незалежно від того, є чи немає лічильника. Громадські ж активісти наголосили на необхідності якнайшвидшої демонополізації газового ринку для населення, а також встановлення економічно обґрунтованих тарифів на блакитне паливо, чого нині немає. А тому ухвалили звернення до вищих органів влади із проханням втрутитися у діяльність Національної комісії з державного регулювання енергетики та комунальних послуг. Національна комісія є монополістом, яка представляє інтереси олігархів і створених ними структур. Збільшуючи постійно тарифи на комунальні послуги та енергоносії, вона посилається на те, що доводить тарифи до європейських стандартів, але чомусь не доводяться до європейських умов життя заробітні плати і пенсії. Вимагаємо, перше, припинити завуальоване свавілля в тарифній політиці по відношенню до народу України. Це те, що казав Наконечний, стоїть і басні розказує. Друге, встановити мораторій на збільшення тарифів у сферах електроенергетики, теплопостачання, централізованого водопостачання та водовідведення на ринках природного газу до встановлення відповідних європейських зарплат та пенсій. Цього разу громадські активісти вирішували і морально-етичне питання. Воно стосувалося призначення головного освітянина міста Романа Миколаєва. Проти його кандидатури на цю посаду виступили християнські громади, адже вважають, Роман Миколаєв має такі релігійні уподобання, що відрізняються від світоглядних основ більшості населення обласного центру. Стурбовані, що моральні та духовні цінності, що публічно сповідує пан Роман, різняться з традиційними устоями переважної більшості українців, тобто християн. Він має сан волхва, є доктором ведичного богослів'я, головою Слов'янського училища родновір'я Сур'я, учнем Верховного волхва Володимира і Верховної волхвині Лади, прийняв учнівську посвяту у 2000 році та здобув чин духовного провідника з ім'ям Богумир. Члени громадської ради повідомили, Роман Миколаєв з розумінням поставився до стурбованості християнських громад, але на сьогодні він вже зняв з себе всі духовні сани, а його релігійні погляди ніяк не впливають на виконання посадових обов'язків. Серед присутніх зав'язалася суперечка прибічників та противників головного освітянина міста, аж допоки члени громадської ради освітяни не нагадали, наша країна світська і церква відділена від держави, а кожному громадянину України Конституція гарантує свободу віросповідання. У підсумку громадська рада пристала на пропозицію самого Романа Миколаєва дочекатися його 100 днів на посаді, а тоді оцінити проведену роботу. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.